Два відстріли на обидва стволи. Відстріли я в хлопців питав, вони кажуть, яким чином. Так, можливо, хтось не знає, мені теж було цікаво, я спитав. Вони розказали, яким чином. Як ви можете двома способами придбати цю зброю. Тобто ви приходите в магазин, кажете, я хочу купити те-то-те-то, здаєте, які потрібні документи, і чекаєте якийсь час. Ви можете внести задаток за цю зброю і чекати певний час. Хлопці самі займаються, звичайно, це не безкоштовна послуга. Хлопці займаються, вони ваші документи відправляють, все там бігають за вас, ви просто потім приходите, забираєте зброю, коли дозвіл на придбання буде вже в ЄРЗ. Коли ви приходите, забираєте зброю і ваш дозвіл на придбання переходить в статус подальшого оформлення вже на зберігання і носіння, чи як воно називається, ну, зберігання зброї, коротше кажучи, потрапляє воно в ЄРЗ, відстріл з карабінів або стволів основних частин відправляється або самим магазином хлопця, або ви можете просто взяти і відвезти самі в свою дозвільну, тобто яка у вас обласна, куди ви приписані. Таким чином, що буде швидше, вирішувати вам, тобто варіанти два, або ви самі в електронному вигляді через особистий кабінет оформляєте, або хлопці вам тут оформляють.